Якщо у тебе лише година до виїзду, а м'ясо ще не замариноване, то ківі – твій найкращий друг. Зараз я покажу, як зробити будь-яке м'ясо ніжним, як масло. Всього за 30 хвилин. Секрет у цьому зеленому фрукті. Але є один нюанс, про який не кажуть. Беру 2 кг свинячого ошийку. Цього разу я частину взяла ошийку, а частину лопатки для порівняння, щоб показати вплив маринаду на м'ясо різної жорсткості. М'ясо мию, просушую паперовим рушником і нарізаю великими однаковими кубиками, приблизно 4-5 см. Це важливо для того, щоб у середині кожного шматочка залишився сік. Цей спосіб маринування підійде також і для яловичини. Тепер секретний інгредієнт – стигле ківі. Чим м'якший фрукт, тим швидше він працює. Фермент актинідин, що міститься в ківі, розщеплює жорсткі волокна за лічені хвилини. Але будьте обережні, на 2 кг м'яса потрібно лише одне ківі. Якщо покладете більше або залишите надовше, м'ясо перетвориться на паштет. Одне ківі очищаю і натираю на дрібній терці, або просто розминаю виделкою в кашку. Так як я мариную 2 види м'яса, то частинами додаю ківі в обидві миски. Тепер потрібно 1 кг цибулі. Найкраще половину нарізати півкільцями для краси, а іншу половину подрібнити в кашу. Якщо ківі відповідає за м'якість, то цибуля відповідає за смак. Половину цибулі перебиваю в блендері на пюре, а іншу половину потім наріжу кільцями. Після блендеру м'ясо буквально плаватиме у цибулевому соку. Використовую пропорцію 1 до 2, тобто на 2 кг м'яса 1 кг цибулі. Додаю спеції за смаком: чорний перець, копчену паприку для кольору, 2-3 столові ложки олії, щоб запечатати смаки. Олія як провідник. Вона допомагає спеціям проникнути усередину і створює скоринку, що тримає сік. І тепер з'єдную м'ясо з усім цим, ретельно вимішуючи руками. Так ніби втираю маринад у кожен шматочок. Ну і зараз перед маринуванням тестую, наскільки м'яке м'ясо, ошийка і лопатки. На дотик це добре відчувається. Залишаю при кімнатній температурі маринуватися на 30-40 хвилин. Це для свинини. А якщо це яловичина, тоді на 1 годину. Або якщо це птиця, тоді достатньо 15 хвилин. Не перетримуй м'ясо. Головна помилка – залишити його на ніч. За 8 годин м'ясо перетвориться у цьому маринаді на кашу. Посолити м'ясо потрібно за 5 хвилин до нанизування на шампури. Минуло 30 хвилин, м'ясо я посолила, і воно відчутно стало м'якшим. Тож тепер йдемо до мангала. Нанизуємо шашлики на шампури. Деяку частину маринаду можна залишити на м'ясі. Смажити шашлик потрібно на сивому вугіллі, часто перевертаючи до готовності. Поки обсмажується шашлик, решту цибулі нарізаю півкільцями. Ну і ось наш результат. Бачите цю карамелізацію? Це робота цукрів з ківі і олії. Тепер знімаю м'ясо з шампура. Ну і подивимося, яке воно вийшло. Ось це жорсткіша лопатка. Видно, що вона досить м'яка стала. А ось це ошийок. М'ясо буквально тане у роті. Воно справді має смачну скоринку і соковиту середину. Відчувається навіть фруктова нотка ківі у м'ясі. Це не ідеальний варіант для маринування, але він є найшвидший, коли часу зовсім немає. Після смаження посипаю м'ясо цибулевими півкільцями і насолоджуюсь смаком. Спробуй приготувати і також скажи про своє враження. Смачного!